Штани Pelican Urban Tactical. Колір RAL 7013. Це щось середнє між оливою та койотом. Чудові зручні штани. Тканина ріпстоп з додаванням еластану. Зручно присідати та нахилятися. Еластичні, розтягуються. Укріплені коліна та подвійна тканина під коліном. Бокова кишеня глибока на блискавці. Додаткова кишеня на липучці. Тут дзеркальне відображення. Передній карман дуже глибокий. Дуже. До речі, всі кармани Pelican укріплені, прострочені додатковим шаром тканини. Блискавка та ліпучка на поясі. Зручно та швидко. Задній карман з додатковою кишенькою також дуже глибокий. Дзеркаль. Попа укріплена. Знизу немає резинок та шнурків. Зручно, надійно та гарненько.